8 вересня в Миколаєві відбулось відкриття меморіальної дошки героєві АТО Ернесту Хортову, який загинув рік тому, відстоюючи територіальну цілісність нашої країни. День відкриття пам'ятного знаку вибраний не випадково, оскільки саме сьогодні Ернест святкував би свій 21-й день народження. Згадати подвиг Ернеста, який загинув 4 серпня минулого року в бою біля прикордонного села Дяково Луганської області, прийшла його мама Вікторія, брат і сестра, родичі, бойові товариші, заступник командира Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади полковник Іван Савка, представники облдержадміністрації та учні школи. Ми не повинні забувати, ми не повинні до цього відноситись пасивно. І на цих проступках, вельмишановні діти, ми повинні вчитись. Це новітня історія героїчних подвигів наших товаришів, наших батьків, наших братів. Своїми спогадами про бойового побратима поділився і радник глави облдержадміністрації Валентин Тимофеєв, який служив з Ернестом Хортовим в одному батальйоні. Знаю його, я скажу, що він був відзивчим чоловіком, хорошим товарищем. Ну, он за меня был моложе, ну так. Но там возраст не имеет значения. Там все себя ведут по-равному. Эрнест будет хорошим примером для подрастающих поколений. Під час того бою миколаївські десантники забезпечували прикриття для угрупування українських сил, що виходили з оточення з-під Ізварину. У цей час через кордон з боку Росії прорвалася колона російських бойовиків, відкрили шквальний вогонь по позиціях 3-го взводу 79-ї бригади. Ернест Хортев посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Після відкриття до пам'ятного знаку рідні загиблого, школярі та всі бажаючі поклали квіти. Як неодноразово відмічали учасники заходу, подвиг Ернест та не можна забувати, і він навіки залишиться в пам'яті як героїчний вчинок заради майбутніх поколінь українців. Наталія Якобсон, Андрій Єрмачков, телевізійні новини Миколаївщини.